Ти нещодавно приїхала з зони АТО. Розкажи, будь ласка, що там відбувається на твій погляд, хто винен, що треба робити, ось такі жіночі поради. Ну, це дуже таке слизьке питання. Ну, не знаю, що я можу говорити, що ні. Відбувається іноді дуже жахливе все. Іноді здається, що ну, такого просто неможливо, щоб було багато неправди, багато лицемірства. Але також, як ви вже сказали, що є такі люди зі Сходу, які мають ще щиріші серця українські, ніж ми тут. А де ти саме там була? В якому місці? Я була в батальйоні «Шахтарськ». Це добровольчий батальйон. Я працювала там медиком. Одним з на початку, але пізніше лишилась тільки одна. Тобто проблема з медиками там є. За інші батальйони не знаю, але в нашому батальйоні була проблема. Тому що немає кваліфікованих медиків. По-перше, як вони пояснюють, тому що мають знайомих, немає для них якоїсь гарантії. Наприклад, збереження місця роботи. Також ну, без зарплати, звичайно, дорослі, які мають сім'ї, вони не можуть. Без якоїсь гарантії власної безпеки або принаймні якоїсь компенсації в разі втрати працездатності. Ну, такі організаційні проблеми. А чому ти поїхав? І скільки часу ти там пробула? В університеті створювалася група після Майдану відразу. А в якому? Створювали в Тернопільському медичному університеті група військових медиків. Нас навчали 2 тижні на військовій кафедрі. Ми проходили курси. Після того відразу поїхали в батальйон «Дніпро-2» як інструктори-медики. І з того часу якось так їздили туди-сюди. А пізніше просто була така можливість, мене запросили в батальйон «Шахтарськ» і просто поїхала, не знаю. А скільки студентів ще з Тернополя було волонтерами, як ти? Скільки поїхало? Нас було на початку 9 людей, а пізніше трошки менше. А в тобі оформили як? Ну, ти студентка. Я була як співробітник батальйону на посаді медика. А зараз навчання, ти вернулася на навчання, так? Чи так. Плануєш знову? Повернулася, намагаюся вирішити питання, щоб знову повернутися сюди. Тому що я поїхала і там взагалі не лишилось медиків. А пам'ятаєш перший свій день там? Так. Який він був? Знайомилася з усіма. Я приїхала туди одна, тобто нікого не знала. Лише знала одну дівчину-боєць, яка запросила мене туди поїхати. І пам'ятаю, як ми просто ходили по базі, вона мене знайомила з усіма, дуже багато позивних, і не могла нікого запам'ятати. Запам'ятала лише ім'я Зелений. Пізніше в нього були проблеми зі здоров'ям, я його лікувала. Познайомилася також з фельдшером, він був як волонтер там деякий час. З роботи просто взяв відпустку за власний рахунок. Ну так, командування дуже хороше там. А які рани найбільш поширені тобі? Травми, найчастіше це політравми. Тобто це... комбіновані травми. Це коли для медиків не так важливо, чи вогнепальне, чи осколкове поранення. Іноді навіть не можна розрізнити, якщо кулі немає, чи осколка немає. Але поранення комбіновані різних органів, різних систем. Також найчастіше, якщо потрапляють бійці в якусь таку серйозну ситуацію, то поранення не лише однієї частини тіла. Відповідно, рани такі, що супроводжуються масовими кровотечами, багато часто бувають забої головного мозку, переломи. Як тобі вдавалося це все? По ідеї, ти була, ти кажеш, була одна, да, так? Ні, медиків в батальйоні, ну, як тільки я приїхала, нас було двоє, пізніше приїхали ще деякі, ну, батальйон створений так, що поділений був на групи, тобто групи окремо виходили на завдання, відповідно, медики також розділялися і на різних базах, по-різному було. Але було кваліфікованих медиків, таких з вищою освітою, які справді, ну, лікарі, лише двоє. І
як вони працювали. Ну, я з ними не працювала просто, вони були в інших місцях. Як справлялися, ну, не знаю, якось подавалося. А найважчі дні пам'ятаєш? Ні. Вони всі були одинакові, так? Ці дні? Чи... Я не можу сказати, що для мене якийсь день був важчий, якийсь легший. Я не сприймала емоційно те, що відбувалося, тому що, ну, це неможливо виконувати свою роботу правильно і добре, якщо ти на емоційному якомусь рівні це сприймаєш. Тобто просто знала, що мені треба зробити, і неважливо що. А хто тебе підтримував? Може, з дому дзвінками? Так, як ти могла себе отак тримати? Така звичайно, моя сім'я мене дуже підтримувала. Я їм дуже вдячна за це, тому що важливо, коли ти знаєш, що вдома все добре, і вони з тобою. А там на базі, звичайно, там всі мої брати. Хлопці дуже, дуже хороші були, часто допомагали, чим могли, і морально просто спілкувалися. Як я вже сказала, командування дуже хороше. А підтримка психологічна, не знаю, я якось не сприймала це все на такому рівні. Для мене я це відкладала на потім. Чи було знайомство в тебе, чи вдалося тобі навіть лікувати терористів, сепаратистами, не хочу називати їх, бо вони... Так. Ну, твої враження, ну, що їх спонукає? Вони пробували пояснити, які вони були агресивні? Ні, вони не були агресивні. Чесно кажучи, ну, дуже схожі на щурів. Здавалися відразу. Тобто навіть при мені, якщо я там надаю допомогу, і командир заходить, і навіть не починає нічого питати, тому що я присутня. Ці відразу ми розкажемо все, що знаємо, що ви хочете дізнатися, будь-що, будь-яка інформація. Ну, тобто немає в них ніякого якогось такого морального захисту чи ніякого принципу життєвого. Такі безхребетні. Але для мене це, звичайно, просто люди хворі. Я намагалася до них ставитися, яким треба допомогти і все. Хоча часу не хотілося. Медикаментів вистачало? Перев'язочних матеріалів? Не завжди. Справа в тому, що навіть якщо було багато медикаментів, то ми не знали, чи наступного дня їх вистачить. Залежить від напливу поранених і від того, де ми знаходимося, що ми робимо. Але волонтери, звичайно, дуже допомагали, намагалися зв'язуватися з нами і безпосередньо запитувати, що нам треба. Бо часто було, що привозили чогось дуже багато, у нас було, ну, не треба було стільки. Ми намагалися ділитися з іншими, якось там тримати зв'язок, щоб забезпечити інших, якщо комусь це треба. Відповідно, ну, з медикаментами були проблеми, але не завжди. А які волонтери допомагали? Чи є якась, наприклад, можливо, якісь волонтери взяли вас під опіку? Є такі? Я, чесно кажучи, навіть не знаю. Я просто мені казали, що приїхали волонтери, привезли медикаменти. Я підходила до них, отримували ці медикаменти, ми посміхались, бажали один одному гарного дня, удачі і так далі. Тобто вони не називали себе, звідки вони, з якої організації, не завжди це було. Mm-hmm. Тобто без камер, без якоїсь показухи. Вони це просто робили від щирого серця. Я навіть знаю, що були такі, які просто сім'ї приїжджали, допомагали чи могли. А продукти, екіпіровка було достатньо? Продукт, ну, на базі, так, було достатньо всього. Якщо група виходила на бойове завдання, часто вони не могли повернутися вчасно, тоді, коли планували. Треба було їм залишатися на довший час, тоді, звичайно, у них були проблеми з усім. Екіпіровка, з цим завжди проблеми, тому що волонтери або якісь організації думають, що краще закупити для всіх, чим побільше, але меншої якості. Насправді, з того, що я бачила, хлопці не використовують це. Коли вони йдуть, якщо не якісне, так? Не використовують, тому що це, по-перше, важко, по-друге, незручно. Використовують ті, які на блокпости, охороняють блокпости, то там, відповідно, краще мати екіпіровку дорожчу, якіснішу і легшу, і не в такій великій кількості. Тобто, можливо, для всього батальйону і не треба, а треба якусь там певну частину для охорони блокпостів і якихось транспортування, наприклад, чогось. Ти можеш якісь поради медикам-волонтерам дати? Ти вже там була, знаєш, як повинно вестися, стримано, нестримано. Маєш, не можеш сказати, якісь такі? Я не можу сказати, що я знаю, як себе там поводити і що треба робити.
ну, це все якось, не знаю, інстинктами. І я не знаю досі, чи правильно все я робила, що те, що робила. Ну, просто, напевно, по-перше, якщо є таке бажання і якось спонукає щось, то просто поїхати туди допомагати. І важливо, щоб кожен виконував свою роботу. Тобто, я не можу, я знаю, що я не можу воювати, відповідно, я цього не роблю. Але те, що може кожна людина, щоб робила свою частину, це дуже важливо.